Почну з гарної новини. Для нас хорошої. Днями вдалося вивідати інформацію, чи робляться в Україні заряди для правильної роботи наших ландшафтних дизайнерів. Поки ми з вами збираємо на дрони, поки виробники і збирачі дронів по кухнях сперечаються про те, які акумулятори і пропелери кращі і в яких китайських магазинах швидша доставка і нижча ймовірність китка, силам оборони України треба якось відповідати на той безперервний потік прильотів, який ми маємо по всій протяжності наших фронтів. Так ось хороша новина полягає в тому, що виробництво в Україні є. Робляться і кабанчики, і те, чим користуються тритопори, і багато що ще. Питання тільки в тому, що обсяги таких виробництв дуже малі, але вони є, я можу це підтвердити, я перевірив. Доброго здоров'ячка, хунту і хунтубери. Ми з України. Це за тиждень. Фоном показую ваші коментарі з-під донатів, фотозвіт від діда і намагаюся зрозуміти, чому так гидко на душі. І ось тут є новина дивна. Пам'ятаєте, ми з вами підписували петицію до оповідача Мівіни з тим, щоб зняти безглузді та шкідливі для країни обмеження у виробництві боєприпасів. Ключовою бюрократичною перешкодою для виробництва снарядів є постанова уряду номер 576 про затвердження положення про дозвільну систему, ухвалена ще 1992 року. Так ось, та петиція про скасування цієї постанови все-таки набрала необхідну кількість голосів, і найголовніший відеоблогер країни навіть визнав за можливе відповісти на неї. Вдихнувши глибше, соратник Єрмака наголосив, що порушене в петиції питання належить до повноважень уряду. Тому він направив це звернення людині Шмигалю з проханням організувати комплексне опрацювання наведеної інформації. Тобто ніякої офіційної відповіді, а тим паче дій, годі й чекати. Хоч як намагаються в марафонах переконати нас у тому, що все чудово, що скоро будемо у визволеному Криму купатися в Чорному морі, без вживання порошків реальність валить свідомість в інший бік. Підшефний наш батальйон стикається з нею частіше, ніж ми в наших тернетах. Оскільки людей все менше, бат розкидали по набагато більшій площі, ніж передбачалося, але це не наймуторніше. Найскладніше в тому, що відстані між траншеями великі та відкриті, й у кожній із траншей мають перебувати воїни, і крім усього іншого, їм потрібно підтримувати між собою зв'язок, щоб встигати реагувати на атаки із фронту, із флангів, тобто їм необхідна електрика. Де взяти електрику в полі? Правильно, в генераторі. А зберегти її на тривалий час як, щоб не тримати генератор постійно працюючим? Правильно, в екофлосці. Не можна тримати запущеним генератор із двох причин. Перше, вони шумлять і привертають увагу до позиції. Друге, бензин не казенний. Тобто він реально не казенний. Його купують бійці за свої, тому що потреби в паливі перекриваються на... я не знаю, скільки це у відсотках, ситуації різні. Але щоб просто і зрозуміло, в середньому на фронтах з необхідних умовно 10 тонн плюс, їм видають близько півтонни. На всіх, на весь підрозділ. Воюй як хочеш, ні в чому собі не відмовляй, не забувай дякувати начальству. Так, якщо ви мене запитаєте, чи не стоїть наш підрозділ десь на другій або третій лінії, я вам відповім. Ні, він стоїть за кілька десь десятків, а десь сотень метрів від майбутніх біленьких «Жигулів». І, вибачте за подробиці, навіть сходити по нужді їм можна тільки тоді, коли не бачить безпілотник. Де реби, ви запитаєте? Можна я промовчу, щоб не потрапити в Риму? Довго я веду так? Загалом, хунтубери, нашим потрібні генератори, і ще до них потрібні екофлошки військові. Де взяти і те і інше я вже знайшов. Геничі будуть бензинові, інверторні, тому що вони тихі, всього 59 дБ, і ця модель прекрасно себе показує. А екофлошки будуть спеціально виготовлені для потреб ЗСУ, від сонця для армії. Їх уже збирають для нас. Посилання на сонце вставлю в описі. Це вони роблять рушниці проти дронів, вони роблять екофлошки, вони роблять мобільні реби і навіть реби-рюкзаки для штурмовиків. Я всіляко їх рекомендую, просто ось настирливо раджу. На всю цю історію нам потрібно дозібрати 196 тисяч, тому що на генератори ви надсилали донати в той час, поки я ремонтував по лікарях свій голосовий апарат. І ми зібрали якраз потрібну на генератори суму, це просто разюче. Як дякувати вам за це? Як? Як дякувати тим, хто спонсорував і продовжує спонсорувати канал, постійно продовжуючи своє спонсорство на каналі? Хунтубери, те, що ви робите, це просто неймовірне щось. Це неможливо контролювати, як би комусь із Банкової не хотілося. Це неможливо скасувати. Це реально, це те небагате, що наближає нашу з вами перемогу, і це окрилює. Давайте забезпечимо хлопців ще електрикою і зв'язком.
Мишей ми їм уже потруїли, бензин вони куплять за свої, але впоратися з такою кількістю генераторів і екофлошок вони не зможуть зараз, їм ще рації купувати. Машини якось відремонтувати, 4 штуки раптом перестали їздити. Ноші десь знайти і на бензин же ж скидатися. Знову ми без варіантів. Всі посилання на збори в описі і в першому коментарі до відео. І ось тепер тільки я дістався до думки, зазначеної на заставці ролика, кому вигідне перемир'я в Україні, про яке раптом усі заговорили з найрізноманітнішими варіантами. А давайте поміркуємо. Пишіть свої думки у коментарях, це питання все одно порушуватимуть так чи інакше. Нехай піднімають з урахуванням нашої з вами думки, а то намудрують. На Росії вигідне перемир'я? До 17 березня? Ні, не вигідно, а потім дуже вигідно. Вони дуже бажають поповнити свої запаси, мріють про зняття санкцій і відновлення торгівлі з усім світом, безсоромно плекають мрію заявити про те, що їм вдалося заграбастати таку скрепну територію у своє лоно. Чи можна їм це дозволити? Не думаю. Китаю вигідне перемир'я в Україні? Безумовно, але є нюанси. Росія стала доволі великим споживачем китайських товарів в обмін на нафту і газ з обділокам'яної. Безліч китайських виробів борознить росіянські дороги. Китайські тканини, хімія, предмети побуту та марно перераховувати. Як каже мій кум, усе, що не робиться, робиться в Китаї. Електроніка на болотах так взагалі вся з Піднебесної. Але є нюанс. Якщо дати лаптям відновитися, тоді вологі мрії Чайни про захоплення Сибіру і далі до Уралу стають знову тільки мріями. Знову доведеться діяти виключно дипломатичними шляхами. Такі плани можливі тільки після того, як країна наляканих ведмедів розвалиться до стану «візьміть мене хоч хтось», але ще не встигне бути кимось узятою. Такий момент буде. Він буде дуже коротким, і саме його китайці й чекають. Тобто розвалювати скрепних їм вигідно, але момент пропустити ніяк не можна, потрібно бути напоготові. Залишається 3 великі гравці, думку яких нам необхідно враховувати. Близький Схід, Європа й Америка. Є ще 4-й і, напевно, найголовніший учасник дискусії – українські бійці, волонтери і вся українська нація. Про неї поговоримо окремо. Близький Схід. Якщо в Україні запанує зараз перемир'я, увага світової громадськості одразу ж переключиться на їхні витівки. Всі вивільнені ресурси будуть спрямовані на врегулювання всіх небезпечних конфліктів, а їх там більш ніж достатньо. У ситуації, коли українська пожежа стане тільки тліти, тому ж Ірану доведеться відповідати на багато гострих запитань, а додаткова допомога Ізраїлю дасть змогу втихомирити безліч гарячих голів у цілком відведені для цього строки. Хоч би як політикам з усього світу не хотілося взяти ситуацію під свій пильний контроль. Військові вирішать усе по-своєму. Європа. Що Європа? Якщо говорити про швидкоплинний момент, то, звісно, так, перемир'я їм вигідне. Усі тут же вирушать на шашлики, замовлять по свіжому бургеру і виступлять з екранів про те, як потужну підтримку миру в усьому світі надає кожен конкретний персонаж. А далі? Де-не-де, а в Європі починають розуміти, що просто втихомирити росіянію не вийде. Апетит зріс, образа на санкції та інше затаїлася, і момент для удару по Європі буде обрано ретельно. Але миттєво Європі перемир'я в Україні вигідне, звичайно. Америка. Мені здається, Америці перемир'я вигідне як нікому. Воно дасть змогу вирішити багато питань – від стіни на кордоні з Мексикою, допомоги Ізраїлю, до виборів і до постачань обіцяного Україні та європейським партнерам у відносно спокійному режимі, коли ніхто нікого не підганяє і є можливість влаштовувати навіть великі брифінги між годинними виступами по телевізору. Залишається 2 гравці – ЗСУ, вірніше СОУ і вся українська нація, та українська влада, назвемо їх так. ЗСУ видихаються без БК і поповнення. Якщо ви цього не знали, то тепер знаєте. Для Сил оборони перемир'я буде в радість. Більшість бійців не будуть замислюватися про політичні наслідки, вони просто зможуть помитися нормально і побачити рідних. Це важливий аргумент, просто повірте. Можете провести простий експеримент, взяти намет і оселитися на пару тижнів хоча б десь у полі, подалі від населених пунктів. З їжі візьміть тушонку і гречку, по воду ходіть за кілька кілометрів, а замість душу і гелю для посуди використовуйте тільки вологі серветки. Розкажіть потім у коментарях, які відчуття і на який день вам захотілося прийняти гарячу ванну і сказати «та нехай вони самі розбираються». А ось для влади нашої перемир'я на цьому етапі просто смерті подібне.
Аргумент раз. Обіцяний Майдан 3.0. Будь-кому, хто був на Майдані, ясно як день. Ніхто нічого зараз не збирає і збирати не планує. Усі зайняті зовсім іншими справами, всі розуміють, кому на руку подібні промови. І так, у пориві лайки можна і обмовитися, але не більше. Але якщо наша влада зараз скасує озвучене полювання на відьом у зв'язку з анонсованими російськими ІПСО на цю тему, то тоді виходить, що влада нам набрехала офіційно. Ніколи вони цього не визнають, навіть через 50 років, тому перемир'я для них несе один розлад. Адже, якщо настане перемир'я, тоді доведеться скасовувати воєнний стан, оголошувати вибори, валити з країни з усім награбованим. Ви розумієте, яка дилема виникає на Банковій? До чого закликаю я? Як завжди. Я закликаю думати головою, перш ніж кричати, і тим більше діяти. Пишіть свої думки у коментарях. А ще я закликаю донатити на ЗСУ. Буде перемир'я, не буде його. ЗСУ стоять і стоятимуть, незважаючи ні на що, та тільки з донатами і нашою допомогою хлопці зможуть стояти чистими, нагодованими і зі зв'язком. Слава Україні! Слава ЗСУ! Зробіть донат і репост, якщо ви теж прагнете перемоги. Доля і ролика, і України у ваших лайках, донатах, коментах і репостах. Тож це і буде ваш внесок у перемогу України.